достатньо русинам розказувати за свій язик, котрий нас мамка вчила, і ділитися своїми планами і друзями, цимборами, русинами за чашкою кави льовать погаром чаю. Явно недостатньо і явно дуже великий хосен споминати про наш язик русинський, материнський, його любити, ним хоснувати, його розвивати, піддержувати всіх, хто пише статті, книжки, стихи по-русинськи, передавати своїм дітям. Но важно пам'ятати, що такі бесіди і упоминання за погором чаю не мають юридичних наслідків. То, що нас навчили нянько і мамка язику русинському і традиціям, дуже важно присокотити. Но треба мати на увазі, чиновники державні законом власти в Україні мусять взяти до уваги наші заяви русинов і цілого русинського народу про потребу розвитку і захисту їх національного русинського язика, поддержку русинської національності, школи, на що мають виділятися достатні кошти із державного бюджету, бо мільйон русинів платять налоги в Україні і так далі. Держава, а що вона держава, не якась фікція, мусить, хоче чи не хоче, русинський язик мусить брати під защиту, бо і це така цінність, як материнський язик русинов, цінність національної меншини є багатством загальнодержавним і світовим, багатством світової культури. От чому так важливо то розуміти. Ще, аби порозуміти нашу думку, наприклад, такое. Наприклад, украли злодії від чоловіка машину. По знакомству поліції зареєстрували на себе ту машину і спокійно возяться. На очах чоловіка, від котрого украли машину. Чоловік потребував від них, аби вернули машину. Злодії просто побили чоловіка, видали на вулицю. Міліція не приймає ніякі усні бесіди, да ще злодії обіжалися, да й грозали, що б'ють чоловіка. Яку помилку робив сей чоловік? Він не заявив офіціально в прокуратуру чи в поліцію письменно про сей факт злодійства його машини, щоб офіційно указати, хто украв, яка машина, предоставити свої на неї документи і ще машину не вернули. І ще не зреагували юридично. Но уже юридично машина його. Тобто він вступає в права в неї. Так і для нас русинов. Українські комуністи у радянські часи анексували Республіку Подкарпатська Русь, перетворили її на Сталінську Закарпатську область, украли від русинов її державність, республіку, землю, національність, язик, забрали всі русинські школи і перетворили їх не на руські, а на школи з українською мовою. А аби русини судом собі ото не вернули, то заявили, що русину не є. А хто говорить, що він русин, чи шпійон. А Подкарпатська Русь споконвічно – це радянська українська земля, і злі чехи, і злими мадярами, і злими німцями колись украли цю землю. І от тепер її Сталін повернув радянській Україні. І всі ці аргументи гнилі до сих пор говоряться і в нашій державі, так називаємими націоналістами. І сьогодні нам посилають сюди депутати Верховної Ради. Недавно був такий мудрець в Закарпатті, який сказав, ви знаєте, думають многі, русинська мова це українська, це окрема, я ще прийду, я там ще поговорю мало, за чашку чаю, за погаром чаю. І не більше. От чому Радянський Союз зробив свої злочини. І тепер уже, коли ми голосували на референдум 1 грудня 1991 року,
то ми создавали свою вже державу, незалежну Україну, де русини, Закарпаття, державообразуючий народ. І для власти уже тепер ясно, що нас і нами не може ігнорувати, права треба виконувати. Ну, біда друга появилася. Добираються до влади злі люди, які, так як українські комуністи з нами говорили на чистій українській мові, порушуючи наші права, і нині такі люди кажуть нам, русинської мови не є, русинської національності не є, ваших прав не є. Так от, коли ми, русини, зібралися на перший і на другий Європейський конгрес карпатських русинів і заявили, напомнили владі про невирішені питання, то, уви, 600 людей почали тягати в спецслужби, по 5 годин держали, а потім мене одного судили, нібито за заклики. Хоча закликів не було, а був закон про напоминання. В світі багато проблем, болезні з'явилися, і деякі нюанси пішли на другий бік. Біднота обща. Наша держава Україна – одна з самих бідних держав у Європі. Ні пенсій, ні зарплат, ні соціального захисту. Десятки мільйонів покинули державу. Ясно, що тепер порушуються не лише права русинів, а взагалі в першу чергу порушуються права титульної нації української. Вони теж плачуть, що ви всі просите права, ведь практично у нас прав не є. Но ми їм відповідаємо. Як би не було, правило Організації Об'єднаних Націй звучить так. Не затребуване право, не є нарушене право. Тому ми періодично, або, скажімо, систематично напоминаємо про те, що наші права порушені в грубій формі, задокументовані, факти навіть судом зафіксовані, бо держава зробила помилку велику, що тих 600 русинів пропустила через суди, і мене судили, а значить, зафіксувала ще і судебні репресії, судові репресії, що вже само по собі злочин. Спасла і, звісно, нинішніх чиновників бездіятельний суд по правам чоловіка європейський. Бездіятельний, слабий, безпомощний і бездарний у відношенні до прав русинів. Туди многі обращали, ніякої реакції. І ми написали в Європейський суд по правам чоловіка жалобу про те, що судили русина одну судову інстанцію, не допустили ні до апеляції, ні до касації. Там через 9 років прийшла відповідь. Все нормально. Отже, ми сповнені рішимості знати, бути добрими громадянами, законопослушними, але ніколи не забувати своє право вимагати його реалізації, як би то не грозили нам различними новими репресіями і судами.